Василь Юрійович, ви стали популярною людиною, не будемо приховувати. І ваше ім'я пов'язують, ну, в основному, з повітрям, з космосом. Я для себе відкрила ще одне. Ваше ім'я пов'язане з повітрям, з його чистотою, з його станом. Для себе основним заняттям ви що визначаєте? Що основне в вашому житті? Можливо, окрім сім'ї, а можливо, сім'я головна? Ну, будемо так казати, що хочемо ми чи не хочемо, але сім'я – це головне. І благодаря сім'ї я покинув Таджикистан у 89-му році, ну, коли стали такі события, що там далі не можна було оставатися, то я дітям сказав, куди їдемо, або до мене в Закарпаття, бо я уроженець Ужгорода, у 39-му році родився тут, чи їдемо на Брянщину, на рідні края моєї жінки. Ну, діти до цього часто приїжджали в Ужгород літом, коли ми були в експедиціях, в горах, вони приїжджали сюди. І ну, настільки їм полюбився Ужгород, і ще там є кафе «Сказка». Це недалеко від вашої кафе «Сказка», де удивительне мороженое. Вони в мене російською говорять, тому повторяю на російській, як вони казали, і слівки. Ви знаєте, ніде не було таких слівок і таких морожених, як було, от коли ваше телебачення в цьому місці. Ну і природа. І логічно, що природа Закарпаття. Тому в 90-му році, в кінці 89-го, в 90-му році ми і переїхали жити в Закарпаття, в мій рідне місце, Ужгород. Але ж Закарпаття і Ужгород не можна, можливо, я помиляюся, але не можна назвати от центром авіаційним, космічним. Звідки таке? Що це за доля така? Як вона вас привела? Майже в космос. Да, можу, тоді треба маленько почати спочатку. Давайте спочатку. Да. Взагалі все треба читати спочатку. Да. Значить, ну, ви знаєте, це сталося, будемо казати так, в 76-му році. І тоді по лінії партійної, а ми всі були комуністами, якщо хотіли працювати керівниками і так далі, я мав прекрасну роботу. Я був начальником координаційно-планового управління гідромедслужби Таджикистану. От. І тобто основне, я перепрошую, це було все-таки метеорологія, так? Да, гідрометеорологія. Це, до речі, спонтанно, ми починали спочатку. Це звідки взялося у вас, гідрометеорологія? Ой, ви знаєте, я знову-таки маю вернутися, навірно, судьба є. Знаєте, тоді маленько вернусь спочатку, да? Значить, я закінчив у Ужгороді школу першу, потім пішов в Виноградівський політехнікум, закінчив, дістав освіту техніка, потім служба в рядах радянської армії тоді. І от тут, навірно, почалась моя близость із небом. От, значить, я рік провчився в школі авіаційних механіків, я був механіком першого класу, на той час самих сучасних літаків Мі-15, Міг-17 і боком-боком Міг-19. Тоді наші не підпускали туди, але ми їх бачили. Кстати, чому я про це кажу? Тому що ну, печально вспоминати, що якраз на цих Мі-15 і розбився Гагарин. От. Але на той час це були самі супернадійні літаки, їх випускала Чехословаччина, тоді Чехословаччина. От. І випускали, і це була спарка, тобто це був єдиний такий літак, де двоє летіли. Тобто кожен, як і Гагарин, між прочим, перед тим, як мав якийсь декілька днів, будемо казати, 10-20 днів не літав, він обов'язково мав пролетіти на спарки із опитним пілотом. Це закон, льотний закон. Безпеки, да. І для мене це вже Міг-15, якось, що я перший почав з ними працювати, і запомнилося те, що якраз єдиний Мі-15, який розбився. Вони не розбивалися, Міг-15, дуже надійні були. От, оце судьба Гагаріна. Ну і от продовжують це, значить, я попадаю в Маркулєштах, в Молдавії, значить, на обслуговування літаків з воздухом. І там, значить, ми обслуговуємо ці літаки, вони літають, ми на аеродромі, як кажуть, несемо службу, поки воздух. Є таке золоте правило, поки літак в воздухі, значить, ніхто не має права мене нікуди направити, щось якусь другу робити. Там докладуєш просто, самоліт знаходиться в воздухі, все. І, значить, печальна
знову таки, ну не хочеться, але іноді приходиться вспоминати печальна картина, коли після обіду, після польотів, значить, тренувались прыжками з парашутів, значить, і як воєнні, і так і ДОСАВ тоді був. От. І це у нас на очах, значить, прекрасна, миловидна жінка, така весела дівчинка, от, ну, розбилась. От. У мене 16 прыжків, це було достатньо для того, щоб знати працювати на літаках, перелітати. Так от це один такий важкий момент, коли ми перший, єдиний раз за всю службу. І от треба було статися іменно із такою прекрасною, молодою, красивою. Ну, то це судьба. Смерть страшна не тільки для красивих. Ну, вас це не налякало і з'явилося небо. І тоді далі я переходив, тому що ви задали перше питання. Значить, мене в Таджикистані, як знатока уже природних ресурсів Таджикистана, то есть я знав Таджикистан як свої пальці, 5 пальців, починаючи від пустинь до вічної мерзлоти. Це Памір у заледеніні лідника Фетченка і зони питання двох найбільших річок Середньої Азії – Амударя і Сирдаря, бо це кормилиці води для всієї Середньої Азії практично. І тоді в один прекрасний момент мене запрошують ЦК партії, як було прийнято. Василь Ильич, вам треба завтра ранком летіти в Москву із нашим товаришем, і там хочу з вами поговорити. Я кажу, на яку тему? Ну, ви там знаєте. І ми ранком сідаємо, летимо в Москву, і в Москві буквально машину нам подають трапу. То рідко бувало для нас, щоб до трапу везуть. І турк, значить, тому приміщенні, яке без вивіски, без всього. От. Ну, це закрита організація. Значить, я бачу в коридорі, проходить знакоме лице, яке я бачив постійно по телебаченню, Севастьянов. Якщо пам'ятаєте, тоді була передача «Земля і космос». От. Ну, це люди старшого віку дуже добре пам'ятають. Оце він цю передачу. Я тоді одразу насторожився. Ага, тут щось зв'язано з таким серйозним. І буквально через 15 хвилин в кабінеті, як мене предупредили, значить, питання вам задають, а ви не задавайте питання. Предупредили, не задавайте. Ви тільки відповідаєте на ті питання, які вам задають. Ну, я, значить, настроївся, звісно, але молодий був і під кінець рано задав. Скільки вам було тоді? Мені було 32 роки. Вже, так, 32 роки. І, значить, ну, держався нормально, все. Під кінець я все-таки не вдержався. Кажу, прошу пробачення, тоді на російській, звісно. А чим я буду займатися? Ви нам підходите. До свидання. Все, розмови були. Ну, і я, ну, душу, ми сідаємо, все, вже обратно, знову таки не сам лечу, а з супроводжуючим. Ну, вже тепер я понятно було, що к чому це ведеться. Приїжджаю додому, вдома кажу, наскільки це можна було, хоч мене предупредили до мінімуму розмов вести. І потім, ну, знову мене визивають в органи і кажуть, я кажу, ви знаєте, ребята, я так прекрасно устроєний, у мене прекрасна дача, машина, сім'я, все є, ну, що мені ще треба? А це вже було так усталено, як місце постійного життя в Таджикистані. Так, так? Таджикистані. Ну, начальник там був. Душанбе. Це ж начальник, в радянські часи це була хороша посада. Так, ну так, в республіці, це ж в мене вертольоти в моєму розпорядженні і все. Тобто, ну, це була хороша, нормальна посада. От. І це саме. А вони кажуть, Василь Юрійович, якщо прийнято рішення, щоб ви перейшли в нову організацію в городі Душанбе, значить, відказуватися не можна. Я говорю, ну, все-таки маю право. Ви лишитесь всього. Можете лишитися, правильніше так. Ви можете лишитися всього того, що ви маєте. Є по посаді, від яких не відказуватися. Да, тут не треба було відказуватися все. Ну, я вам скажу, що, значить, я не жалію. Не жалію, бо це була дуже велика ступінька, слідуючий крок в познанні того, що в мене все-таки десь душа по ізученню природних ресурсів землі, по ізученню атмосфери, по ізученню цих громадних лідників, які являються, повторюсь, кормилицею Середньої Азії і так далі. І все-таки ці наземні спостереження, які ми маємо, все-таки це не зовсім те, що треба би нам знати. Тому, значить, я, як кажуть, дав згоду, куди здіватися. І, ви знаєте, нас кинули, як вам казати, як, ну, в якийсь круговорот. Значить, кращі фахівці, доктора наук, кандидати наук, геологи, геоботаніки і так далі. І дали нам матеріали космічних зйомок, вивчайте.
У нас не було робота з і до. Люди приходили і вечором, і ночі, і ранком, все. Максимально вивчайте, значить, матеріали космічних зйомок, і треба дати оцінку, наскільки вони ефективні для вивчення природних ресурсів Землі. Для мене, ну, вибачте, якщо я вас ображу, але космос радянський, це було пов'язано більше, ну, з такою престижною штукою, показати, що ми можемо більше, ми Радянський Союз більше, ніж Америка. І все-таки аура якась воєнізована, мілітаристська зберігалася. Ну, я роблю висновок, чи можу я зробити такий висновок, що, власне, природодослідницька робота, стратегія наперед, яким чином можна дослідити природу, вона була важливою в ті роки? Обов'язково. І це був якраз третій етап. Тоді, коли організували в Києві, по-російськи скажу, як він називався, щоб не переводити, «Научно-исследовательский і производственный центр природа» в кавичках і грифом «С». Так? Оце і був перший крок, коли, задумка ще Корольова, коли треба було, повторююсь, треба було знайти коефіцієнт полезного дійства цієї всієї зйомки. Тобто, перший етап пройшли. Людина може літати в космосі. Це доказав Гагарин і його слідуючі. Так, далі. Техніка працює більш-менш нормально. І, ну, бували збої великі, десь щось, але все-таки ну, більш-менш відлажено. Ну, логічно, що під першим і другим було і воєнні задачі. І абсолютно ви праві в тому, що тоді задача була так, ми маємо перше полетіти. І ви знаєте, та гонка, яка була, і спішили, і ракети були не дуже досконалі, не провірені ще повністю, але все тільки заради того, щоб ми були першими, воно і так устроювалося. І от маленький нюанс приведу вам. Він у печаті мало був освітлений, бо не дуже дозволялося. Значить, кораблі «Союз» літають три космонавти. Значить, періодично із Землі запускають кораблі, грузові кораблі. Задача грузових кораблів – состикуватися і передати на «Союз» космонавтам продукти життєзабезпечення. Це воздух, вода, ну і так далі, продукти забезпечення. От. І, значить, полетіли два космонавта. Значить, в автоматичному режимі було заплановано у них автоматичну стиковку. І, значить, не вийшла стиковка у них ніяк, декілька разів пробували, не вийшло, вернулись. От. Значить, летить другий екіпаж. На землі провірили, все, ну, вроді має бути нормально, і летить другий екіпаж, і він теж, значить, пробує і так, і так, і так, нічого не виходить. А в тих уже, які на Союзі, на ісході, будемо казати, воздух, вода і так далі. Тобто, питання життєвиживання вже. І, ви знаєте, була вже паніка. Що робити? Яким чином їх опустити, тому що опустити не можна, якщо не буде стиковки. І тоді оцей Макаров наш, Олег Григорович, ну я просто Олег для мене він був, от, значить, приймає рішення і каже владі, от, що владним, ну тим командував, каже, що дозвольте мені полетіти одному. І, значить, він полетів і зумів в ручному режимі, іменно в ручному режимі состикуватися, двоїх забрати із корабля, от, із «Союза», двоїх, одного залишити, тому що лише трьохмісний був. Так? Але головне, що він зробив, що він знайшов, чому не можна було. От чому, яка велика роль технарів була. Чому ще Корольов казав, що першим має летіти технар. Тому що відказ, якийсь невеликий навіть відказ, льотчик не вирішить це питання. А технар вирішить. І він вирішив, і логічно, що коли спустився, це вже був другий його польот, тут вже йому зв'язочку дали. Це із технарів він один має дві зв'язочки Героя Радянського Союзу тоді. Ви належали, як я розумію, до третьої категорії? Так, да, ми були природники. Тобто наша задача була, коли ми вже освоїли всю цю роботу по вивченню природних ресурсів Землі із по матеріалам космоса і аеризувальних спостережень космонавтів, коли ми то синтезували весь цей матеріал, ми вже показали, що да, от в цій отраслі, кожен свій по своєму напрямку, економічна ефективність вже така, що її треба розвивати.
і треба подальше працювати в цьому напрямку. Тобто це не були просто гроші, викинуті в космос? Ні в якому разі. Ні в якому. Я скажу вам, що навіть коли ми вирішували, глобальне питання було, це розломи, великі розломи треба було бачити, ліси і все. І, значить, і коли переходили до таких локальних задач, допустим, на територію Середньої Азії, значить, кожен рік представитель колгоза по черзі діставали герої соціалістичного труда за хлопок. Ви знаєте, там в основному хлопок, це ж біле золото. Так? І вони, як кажуть, потім, це по нашим цілям, ми почали робити зйомку, регулярну зйомку, бо ми ж план зйомки робили для космонавтів, ми зробили. От. План зйомки, і так подивилися, коли літальні на приладах всіх продивилися. Та, вроді, по бумагам така-то площадь, фактично, по снімку, а у нього майже в два рази менше площадь показана. Тобто він якби часть не показував, а цю прибиль хлопка записував на цей невеликий участок. Пам'ятаєте? І у нього вийшла така велика урожайність. Та він то-то-то-то. Ну що ж, герой. На слідуючий рік вони другому приписують і так далі. Так ви бачили, як тоді вони за нами гонялися. Раді Бога, не показуйте цей матеріал. Бо це ж під судом вже було. Ну, раді Бога, але ми ж державна служба була. Ми даємо то, що і таким чином. А вам не хотілося полетіти? Хочете далі скажу? Давай. Да. Значить, далі обстоять так. Значить, коли ми вже ретельно повністю показали великий коефіцієнт космічної зйомки, і він був вже признаний, і многі космонавти дуже довольні осталися, що їх польот результативний. От. Був. Значить, тоді було прийнято рішення, я вам скажу, що в 87-му році, да, в початку 87-го року було, значить, підготувати перших природознавців, які можуть бути використані в ізученні природних ресурсів з борта корабля. Космічного корабля. Чому? Тому що, знаєте, все-таки одне діло, коли ти з бумагою працюєш, і друге діло, коли ти і цю бумагу маєш, і ще й візуально бачиш, а візуально не тільки оком, а й через прилади, і потім ти знаєш конкретно, що треба зняти, в якому спектрі електромагнітного злучення, бо фотосйомка йшла в 6 зонах електромагнітного злучення, 6 фотоапаратів. Це було МКФ-6, МКФ-6М. Тобто така коробка, де 6 фотоапаратів, вони синхронно знімають, но кожен знімає в своєму спектрі електромагнітного злучення. От. І, значить, бачите, і зверху подивитися реально і зробити таку зйомку, яка дає найбільш точність розпознавання тих об'єктів, які треба, допустимо, для геолога, для глеціолога, для гідролога. Пам'ятаєте? Тобто це вже ще раз повишає майже на порядок коефіцієнт полезного дійства. І тоді було прийнято рішення про те, що готовити вже природників. От. І були визначені 8 чоловік. 8 чоловік цієї восьмерки я був. От. Я був тоді молодий, здоровий, сильний, знав. Ну, я, собственно, постійно був керівником або лабораторії, або начальником. Але саме висока посада у мене була, це коли я був начальником міжнародної аерокосмічної експедиції. Коли я 4 роки працював на цій посаді, це входили всі космонавти соціалістичних стран, СССР, СССР, будемо казати, і соціалістичні країни, все. Це дуже цікавий участок був. На території Середньої Азії був організований міжнародний аерокосмічний полігон. От. Значить, були вибрані характерні участки для вивчення наземним способом, а наземним способом – це міри, так називаємо. Тобто участок, де навіть посадять пшеницю, тут кукурузу, тут то-то-то-то, це називається міри на землі, як вони виглядять. Далі, слідуюче, це аеросйомка. Аерофотосйомка робиться з вертольота або з літака десь порядка 5-8 кілометрів, дивлячись, як треба. От. Вона знімає вже більший участок. А третє від сйомки – це космічна сйомка з участям космонавтів. І там, кстати, у мене фотографія, це практично всі, якщо буде там видно, це всі космонавти, які приймали участь в цих роботах. Тут є Радянського Союзу і СЕВ. От. Тут наш сусід, Берталон, от він, венгерський космонавт, кстати, дуже активний і
Ми з ним, як кажуть, як земляки майже, бо він недалеко від Ужгорода жиє в сторону Угорщини, 20 кілометрів звідси. І оцей от полігон, він захватував декілька таких характерних районів Середньої Азії. Прекрасно все було, нормальна ця робота. Ну, раз мене 4 роки держали на цій посаді, значить я забезпечував все те, що треба було забезпечити цих людей. Ну, я думаю, сказати, що на кожного космонавта немає ні на одного, щоб хтось якийсь гонором був, чи якийсь не так віднісся, чи що. Такого не було. І ви знаєте, мене поражало, і тепер мене ще маленько це, що ми обращали всі на ти, всі на, значить, по іменам. Пам'ятаєте, то є зовсім друга аура відношень. 89-й рік наступив, якщо пам'ятаєте, в Середній Азії почалось страшне, страшне. Ми всі там були рускоязичні. Там не було русського, українця, білоруся. Ми всі були рускоязичні. І я до сих пор не можу порозуміти і тих друзів, з якими ми, ну як кажуть, ну настільки друзів, настільки антагоністичне відношення склалося, що мій друг, допустимо, головний там автоінспектор з Верховної Ради, от, кажуть, Василь Юрійович, ну нічого не можемо зробити. Ми не можемо все зробити. Це якийсь, як, ой, ну, як нашествие якесь. Тобто це так змінилося буквально настільки змінилося за якихось 2-3 місяці, за півроку змінилось так, що почався масовий виїзд рускоязичного населення оттуди. Наш інститут, який, ну, був, у нас було десь порядка 550 чоловік, можна інститут це таке, і почав помаленьку вивозитися. Матеріали, закриті матеріали, все вивозили, і нам запропонували, значить, місце роботи, змінити місце роботи. То ця тема була закрита, не тільки та, а друга тема, яку я зараз скажу вам про неї. Значить, була, відпало питання по те, щоб літали природників, і, між прочим, до цього часу так до цього і не вернулись. От. Хоча це дуже важливо, на мій погляд, дуже було важливо, якби все-таки настоящі природники мали можливість побачити ту основу нашого життя, це природні ресурси землі, от, мали можливість в комплексі рішати ці питання. На жаль, цього не було. Хочу ще на одному зупинитися. В ті роки ви проводили вивчення. Кожен на своєму етапі. До вас дослухалися. Те, що космос був, ну, як зараз модно говорити, в бренді, вибачте за таку вульгаризм такий стосовно науки, то це зрозуміло. Але чи дослухалися до вас? Однозначно скажу, так. Да. Дослухалися і дуже добре дослухалися. Благодаря і цьому, що дослухалися, і було прийнято рішення. Я знаю, нелегко було, що все-таки треба готувати природників в космос. І треба, щоб полетіли природники, щоб вони, ну, авторитетно могли заявити, я бачив оттуди, я зробив то-то, і от результат, коефіцієнт полезного дійства цієї роботи. І це було. І це дійсно було, якби, ну, не судьба, як кажуть, нашої держави. Ваше життя проходило під грифом «секретно» дуже довго? Так, практично, я вам скажу, 12 років в центрі, і в гідрометслужби 5 років, значить 17 років гриф «С». Гідрометслужба має секретні грифи? Так, звісно, то по карті. Пользуйтесь, обычно то по карте уже гриф «С», вот. Вот. А ну, выше «СС». Вот. Так що це гриф секретності був, тому що, ви знаєте, допустим, публікувати точно, найбільш точно, кажу, або приблизно до точності, значить, навіть водність рік Амудері і Сидері в істоках, це вже закритий матеріал, щоб їх не використали потім десь для других нужд. Про тероризм не говорили, я так розумію, що ви підрозумівали. Тоді не говорили, тоді маленько інакше говорили. Наприклад, говорили так, хочеш знати, наскільки багатий твій сусід, визнач, скільки в нього є води. Тому що хлопок основне, і все остальне, там ще ж немає опадів. Чому, вийти, я не торкнувся ще теми, чому Таджикистан вибрали першим полігоном на територію Радянського Союзу? Тому що 10 місяців протягом року небо відкрите повністю, і ні одного облачка немає, 10 місяців, то є тільки грудень-січень. Тому максимальна відкритість атмосфери, і вся зйомка, і, будемо казати, вся інформація по вивченню природних ресурсів Землі, вона більш доступна, чим в других районах. Ну, а тепер повернусь до тої теми,
цікавої теми. Значить, в 88-му році, значить, космонавти, кстати, і венгерський космонавт, і румунський космонавт, ну, в общем, будемо казати, всі наші сили підняли питання, чому би нам не відкрити такий же полігон по ізученню природних ресурсів на території Западного регіону. Ну, от, як наш тут, Западний, от. Карпат, було так сказати, навіть на Карпат. Чому би не треба? Треба нам, значить, і тепер і там вивчати, бо там огромні природні ресурси. Це і ліси, і ну все тут. От. І воно і треба було. Досить, це був, як будемо казати, тренувальний полігон. Понимаєте, де можна було отрабатувати, як кажуть, всі системи і так, і так, і так. А тут вже більш конкретне все. І тоді, значить, було прийнято рішення про те, щоб розробити необхідну документацію по відкриттю в Карпатах такого полігону. Така була ідея. І не ідея, а на бумагі вже було прийнято таке рішення. І ви знаєте, ну може знову таки судьба, я кажу, вірую в судьбу, значить, я так скромненько сказав, а де організувати центр, вони кажуть, всі. Ну, значить, венгерський космонавт, значить, на території Венгрії, Чехословак, тоді Чехословакія на території Чехословакії, от, ну і так далі. А я скромненько так, знаєте, попросив руку і кажу, знаєте, в Закарпатті є центр Європи. Ми ж кажемо про Карпати і кажемо про Європу, цього району. От. А коло Рахова є ділове, і там стоїть, пробачайте, історичний монумент. Нікуди от. Не дінешся. Нікуди не дінешся, центр Європи. А потім кажу, ну багато з вас віддихали в Закарпатті, бачили його із космосу, із землі. Я вношу пропозицію, значить, якраз в Закарпатті, воно всередині, і між Угорщини, і тими, і тими. От там і зробити. Прийняли зразу, однозначно всі прийняли цю пропозицію. Ну і є, знаєте, пословиця, ініціатива наказуєма. От, значить, і мені доручили. Значить, дали мені групу фахівців, значить, доручили розробити документи, всі необхідні документи по, значить, цьому полігоні. От. Кінці 89-го року, в середині десь так, я вже доложив офіційно, що документи всі готові, значить, ми можемо, там багато зайняли міжнародні, ну, не важливо це. Значить, коротше, документи всі були повністю всі готові. І вже мова йшла про те, що я буду керівником цього полігону, як людина, яка знає цей край, і ураження, може, це спрацювало десь. От. Але, знову таки, оцей же, знову 89-й рік, друга половина, коли проєкт хороший, але він лягає до лучших регіонів. І може і він тепер десь там лежить, але хто за нього візьметься? А він дуже потрібний для Карпат, не будемо казати тільки Закарпаття, а для всього Карпат, всього цього регіону, щоб побачити в комплексі, що є, в якому краї ми живемо, де краще йде, де хуже йде, розвиток має на увазі, ну і так далі. Пам'ятаєте, це настільки потрібно Закарпаттю, ну, уж пробачаю, що я скажу, але я це бачу, закривши очі, і коли навіть дрімаю, бачу, як би важливо це було для цього краю, щоб мати об'єктивну, повну інформацію. Ну, наприклад, приведемо дуже такі, ну, хороші матеріали, що ми робили, вже починаючи із 87-го року, ми робили зйомку Карпат постійно. Тож я по моїй ініціативі мав право це робити. Робили зйомку Карпат по вивченню площаді лісів. А там не тільки площаді можна по снімку космічного, а й види. Які види? Да. Навіть видно так. Ой, що вам казати? Коли для воєнних цілей, скажу, можна. Ну, кажіть, вже ж можна. Да. Коли ми визначали кількість китайських воєнних на Помір'ї, які проходили по вновь побудованій дорозі, а китайці настільки дисципліновані, що там в горах по тій трасі вони йдуть квадратно-гніздовим способом. Ну, тобто, строго квадрат йде, там 12x12 і все. От. І ми до того все фотографували, і ми воєнним передавали, що такого-то числа тільки пройшло стільки-то воєнних. Я вас слухаю, тому... думаю, так це ж держава кожна зацікавлена, щоб там постійно хтось був фотографував. Це ж і безпека, і екологія. А воно є. Воно є. Воно є. І тепер воно є. Тільки це роблять супутники. Так, тепер роблять супутники. І космонавти, які літають, вони теж, але тепер уже автоматика настільки відлажена, що вже з землі, от у мене товариш дзвонив, якраз мене поздравляв 12 апреля, він дубльором був космонавтів. От. І тепер вже він в Академії наук Росії,
працює, продовжує працювати. І тепер вже, розумієте, настільки чітко є зйомки, коли, де і як. І воно з землі вже, ми знаємо, вони знають наперед, слова і надами, як ми робили колись це. Ваше захоплення, біль, екологія – це через те, що ви бачили і знаєте, як це виглядає згори, наскільки це потрібно, наскільки це важливо? Ви знаєте, десь я вже чувствував екологію, тяга до екології, навіть десь кажу, після інституту, Одеського гідрометеорологічного інституту, який я закінчив в Одесі. От. І значить, вже тоді мене цікавило це питання, тому що, знаєте, я коли працював на високорній станції, так називалася Сангістон, і ранком ми просипалися і бачили облачність у себе під ногами. Помієте, тобто ми були на висоті 2000 з чим-то метрів, і вся облачність у нас під ногами. Тобто приблизно ми це все бачили так, як ви, коли на літаку летите, допустимо, далеко десь, і літак вище облачності, ви дивитеся, ви що бачите. Оту всю, як кажуть, облачність не рівно, але таку от. Так ми майже щоденно її бачили своїми очима. І вже тоді, знаєте, стало питання, а що, чому, ну, от таке, такий стан ми не вивчаємо більш детально. От. І коли, знаєте, перші космічні снімки отримали ми і побачили реально, значить, скважини, нефті скважини, які спалюють ізлишки газу. Ну, ви, наверно, бачили факели, і обов'язково там, де є скважина, і злишки от, факели йдуть. І ми побачили ці з космосу, бо іначе їх не побачиш. Оцей факел, наскільки він длиною розпростягається, і дивлячись від погодних умов, будемо казати, розовітрив, куди він то. І якщо робити кожен день зйомку, а це не проблема, то можна бачити, куди оцей ну, це забруднення, згорівши частиці цієї газу, а чаші і нефті, от, куди вони підуть, на які території, і де очікувати потім це забруднення. І ми тоді вперше, між прочим, ми підняли це питання, що давайте контролювати такі джерела, які ніхто не може проконтролювати, де вони, скільки вони викидують і так далі. А тут картина, як кажуть, пожалуйста, дивись. І визначають, так. Да. Так що вже тоді я, як кажуть, серйозно цим зайнявся, а коли вже був, працював, це таджикський філіал Госцентра природа, перший філіал був, от, вже тоді я в основному більше працював як еколог. Тільки більше виділяв іменно про стан забруднення навколишнього середовища. Ой, так ви знаєте, як красиво по снімку видно міста, от, великі міста і той шельф, який якби місто видає. І дивлячись по снімкам, бачиш, що чомусь одне місто, кстати, тут вернуся, ну, по чому в Ужгороді досить малий шельф, маленький шельф від нашого міста. От. А у Львові він в 3-4 рази більший шельф, ніж у нас. Забруднення атмосферного повітря у Львові і в Ужгороді, значить, у Львові менше, в Ужгороді більше. Просто обиватель. Може це погодитися зі мною? Ні. В один час і погрелив зі мною, не хотів з цим погодитися. От. Але я кажу, коли ми візьмемо більше підґрунтя, тобто основа цього, от, у Львові, да, місто більше, забруднення має бути більше, і воно є більше, але беремо, накладуємо метеорологічні умови, розу вітрів. У Львові, значить, порядка 70% днів протягом року, значить, скорість вітра більше 3 метрів в секунду. От. Чому? Гориста місцевість. Холми. Він же вів на холмах. Понимаєте? І там постійно скорість вітра більше. А що це дає? Це дає більше розмив, більше, що піднімається забруднення, піднімається більш вищі слої. Там скорість вітра більше. І от той шельф, не шельф, правильно сказати. Шлейф. Ну, шлейф, правильно, так. Да. Шлейф, він якраз і показує, от очевидно, візьміть Ужгород. Ужгород наоборот. Так, да, у нас менше забруднювачів таких. Ну, у нас ми ділимо, знаєте, на стаціонарні і на передвижні пересувні. Чому у нас менше? Да. У нас викиди більше, ну не більше, а досить великі викиди від пересувних. Дуже багато. Але біда, а в цілому сумірувати передвижні і стаціонарні у нас менше, суттєво менше.
Але у нас до 70% днів штиль, а штиль рахується до 3 метрів в секунду. Пам'ятаєте? І от цей бруд, який в місті є, він піднімається ну, на 3-5-7 метрів, а далі нема сили йому підніматися, нема вітру. Тож вітер може. І у нас роза вітрів, коли накладуємо розу вітрів, то вона, пробачайте, отака от, отака роза вітрів. От вам і відповідь на те, що у нас локальне забруднення, конкретно над містом Ужгорода, я завжди постараюсь науковців підправляти, не по Закарпаттю. Не треба говорити Закарпаття, тому що не ведеться спостереження за забрудненням атмосферного повітря в Закарпатті, не ведеться. Я зразу уточнюю, можна? Тому що коли нас переконують в тому, що на Закарпатті повітря відносно чисте, тобто це самозаспокоєння. Науково цей факт не доведений. От, оце і є. Тому що, як кажу на конференціях, я тихенько питання задаю, ваша підстава. От ви кажете, що абсолютно чисто. Значить, абсолютно чисто. Я кажу, де підставу берете? Ну, ми ж знаємо, що ліси виконують те функції тут. Я кажу, а ви дуже просто дайте заявку в гідрометслужбу, екологічна лабораторія, вона виїде, де ви скажете, виїде, заміряє фактично. Ми навіть звертались до директорів санаторіїв. Ви кажете, у нас абсолютно чистий воздух, то-то-то-то. Запросіть нас, ми зробимо заміри, ви на доску свою повісите і скажете, по даним замірів таким-то, от таке-то є, тож у вас вже є підстава. І ви не можете вплинути на ситуацію? Вам не страшно? Вам не сумно жити? Ви знаєте, ви абсолютно праві. Значить, що я тут скажу? Значить, задача, та задача, яка стоїть перед гідрометслужбою і тою лабораторією, яка проводить в Ужгороді постійні стаціонарні спостереження, кожний день, 4 рази на добу і так далі, вона по закону чи по положенню, от вона міряє, об'єднає, робить вивод і передає тим владним структурам, які зобов'язані приймати конкретні міри. Це управління екологією. Це екологічна інспекція, це санепідемстанція, я би її навіть першою поставив. В лабораторії нема більше важелів. Її задача – визначити і передати цю інформацію тим, які зобов'язані далі приймати. Прогнози по тому, що людство не схаменеться і не збереже цю землю, вони реальні чи їх можна уникнути? Питання дуже важке. Якщо брати динаміку відношення людства до природних ресурсів землі, відношення. На жаль, мене заставляєте думати, що людство допускає дуже велику біду. Понімаєте? Тому що використання того ж палива і так далі, і природних ресурсів землі, воно, навірно, тепер в руках тих, хто не може зупинитись. Не зможе зупинитись. І я даже чесно вам скажу, я теж так думаю за вас, я як ви думаєте, не за вас, а так, як думаєте ви, що я не знаю, де та сила, або Божа сила має бути, або якась сила, яка би приостановила ту, не хотів би слово казати, жадність, що ли, определеної часті людей, які їм на все, як кажуть, так відноситися, от, і лиш прислідувати одне – багатство, багатство, багатство. От тут у мене я не можу ув'язати ці дві, які, казалось би, ми маємо прекрасно жити на цій землі. Богом предусмотрено все на цій землі. Ми маємо все, і енергію. Кожен вид енергії нам дає от, розум. Я називаю це космічний разум. От, дає нам новий вид енергії. І тепер він дає нам новий вид енергії, це атомна енергія. Многі кричать, що не можна нічого, але це дали нам енергію, це нова енергія. Тільки те, що тепер йдуть негаразди, так це просто недоскональна система її використання атомної енергії, недоскональна. Навіть прийде час, який ще немного, і вона буде абсолютно неопасна. І на черги ще є новий вид енергії. Ну, наприклад, вже дуже активно говорять, що ми вже використовуємо буквально якийсь 1%, навіть не то коло 1%, лише сонячної енергії. А ми вже накладаємося поток сонячної енергії, поток. Енергія, огромна енергія, молній і так далі. Подивіться, яка огромна. Тобто тепер разом має знайти спосіб освоїти цю енергію без шкоди на природу.
яку нам задають. Коли мені недавно задали питання, є куча законів, значить, по сохраненню екологічного стану і так далі. Перечислили там що-то 20 законів. Я говорю, ви забули про один закон. Закон природи. Ви називаєте указ президента то-то, то-то, а закон природи. Природа – це все одно, щоб ми не казали, це думаюче. Це щось те, що создає для нас умови життя на цій землі. Я так думаю. Може, я і не прав, але іноді такі думки у мене є, і я маю право на них.